світ увесь перед нами, в космос лиш погляд. Знов той дивовижний всесвіт нас до себе зве. Наслідування волі. Нас напав Грек. Брате, роботе жук, відгукніться. Не смішно. Виходь, брате. З ним щось сталося? Ні. Я сподіваюся, з ними все буде добре. Як таке могло статися? Ми ж космічні воїни. Чому ми не перемогли? Я так більше не можу. Я хочу додому, брате. Ви хто? Ну, вітаю. Якийсь ти малий зажурений. Смакота! Дядечко, ви божественно готуєте! Пальчики оближить! Я радий, що тобі сподобалося. Ну, тобі стало легше? Дякую, дядечку Деріку! Тут стільки їжі, що не залишиться часу на смуток! А що до мого брата? Ти навіть не думай переживати. Можливо, твій брат теж тебе шукає. Не хвилюйся. Так, я впевнений, що він у порядку. Ти нагадуєш мені одного давнього друга. Ми були близькими, майже братами. Але зараз мені навіть не вдасться згадати, який у нього був вигляд. О, справді? І ким він був? Як його звали? Не можу навіть пригадати. Давно було, 100 років тому. Здається, ще давніше. О! То це що? Вам уже кілька сотень років? Можеш повірити, деколи сам дивуюся. Але іноді так довго жити – це не дуже добре. Ми з другом уклали угоду, домовились зустрітися на цій планеті. Однак я і досі чекаю на нашу заплановану зустріч. То виходить, ви чекаєте його кілька сотень років? Саме так. Минуло вже багато часу. Може, ваш друг забув про обіцянку? Неможливо. Ми з ним домовились, а мій друг дотримує свого слова. Так, так, ви правий. Звісно, ви правий. А у вас буде ще кілька порцій. Схоже, я й справді непогано готую. Сподіваюся, мій друг знайде дорогу на цю планету, щоб я зміг пригостити і його. Сестро, я дуже хочу їсти. Ти можеш потерпіти.
Нам треба знайти Ксандера та Рінго. Ти права. І де може ховатися Рінго? Якщо ми його знайдемо, я з'їм усі його закуски. Ну як, знайшли когось із них? Поки що ні. Дрейк і Флемінг Лайн вирішили обшукати форт. Проте не знайшли жодної зачіпки. Ясно. Ми прилетіли на страж. Шукаємо їх з друзями. Але поки що нічого. Ми нічого не знайшли. Кепські справи! Новини просто печальні! Невже вони обидва вже? Ні, я вірю, що вони живі і цілі. Будь ласка, шукайте ретельніше. Добре! Ваша високосте, я вивчив архіви головної зірки, але там ані слова немає про темну зірку, ані про 13-го воїна. Думаю, Грек усе придумав, щоб заплутати нас. Сумніваюся. Але просто зараз важливіше знайти Ксандера та Рінго. Повелителю Роша, це Грег. Прошу, покажіться. Бачу, у тебе вийшло. Так, сер. Дякую за силу. Я вже позбувся двох хлопчисок. Щодо решти воїнів, рано чи пізно я знищу і їх. Прекрасно. Дуже скоро я вирвуся з ув'язнення, в якому опинився через тих клятих космічних воїнів. Завдяки вашій безмежній могутності ви зможете змінити всесвіт Ера. Я ж буду допомагати вам долати усі перешкоди. Добре, вони твої. Космічні воїни, я знищу ваш всесвіт. Повелителю Грек, термінові новини від пошукової групи. Що там? Повелителю, група знайшла Ксандера та Рінго на різних планетах. Що? Якщо вірити джерелам, один на бронещиті, а інший на сонцеїді. Що робити? Джозефе. Що накажете? Лети на бронещит і запам'ятай, Рінго треба позбутися, а Ксандером я займуся сам. Ясно. Аго, в дядечку Деріку! Почекайте! Очевидно, тобі не завадять тренування. Скажіть, куди це ми йдемо? Іди за мною. Є гарне місце для риболовлі. О, для риболовлі? Похвався. Я маю знайти брата. І на риболовлю в мене часу нема. Яка холодна вода. Негай нашого часу, треба поквапитись. Нам необхідно наловити риби. А то коли прилетить мій друг, я не зможу його пригостити. Пробачте, я був такий голодний, що з'їв всю його їжу. Ну гаразд, я наловлю риби з вами. А де вся риба? Тут нічого немає. Май терпіння. А може ми прийшли на неправильне місце? Що ти? Воно правильне. Пам'ятаю, 500 років тому... Дядечку Деріку, а ви завжди жили тут? Сам-самісінький? Так. А вам не самотньо? А вже ж самотньо. Але обіцянок не можна порушувати. Ви правий. Нам треба вміти дотримувати слова. Правильно, так. І я дав обіцянку. Я як космічний воїн обіцяв захищати всесвіт Ера. Але я не впорався. І тепер ми з братом розділені. Той тип був страшним, і я навіть хотів здатися, кинути все і полетіти назад на землю. Але я зрозумів, що зробив помилку. Дядечку Деріку, дуже вам дякую за мудрі настанови. З вашою допомогою я... Дядечку Деріку, ви що, спите? Що? Невже ти так швидко зголоднів? Ні, я не зголоднів. Я казав дещо, дуже важливе, а ви просто заснули. Це посіпаки Віла. Він твій друг?
Ні, він не друг. Сховайтесь десь. Я з ним розберуся. У чому річ? Що сталося? Зник мій космічний знак. Ну як? Уже натрапили на слід Рінго? Пробачте, сер. Ми обшукали всі населені зони, але нічого. Ми вирушимо до Алеї Кристалів. Але там доведеться бути набагато обережнішими. Повалителя Джозеф щось знайшли. Вона не заселена, але ми знайшли дві вудочки. Дві вудочки? Хто ж ними ще? Нам про це докласти? Не треба. Він просто малий хлопчисько. Я з ним опораюсь. Я просто повірити не можу. Зник мій знак рака. Невже космічний знак мене покинув, бо я злякався Грега? Може, річ у цьому? Що ще за знак? О? Здається, я його колись десь бачив. Він означає, що я носій космічної сили. Космічної сили? О, о ні! Поганці наближаються! Пора тікати, дядечку Деріку! Шкода, тобі слід поквапитися. О? Я повинен дотримати слова. Я дочекаюся, друга. Хай що станеться, я не піду. Швидше, дядечку Деріку, я не жартую. Якщо нас упіймають, нам кінець. Я краще залишусь і дотримаю дане другу слово. О, будь ласка, дядечку Деріку, тікаємо. Тобі доведеться піти без мене, тому що обіцянка є обіцянка. Якщо я порушу дане слово, то колись про це точно пошкодую. О? Так, ідіть. І перевірте отам. Так. О, ні. Вони поруч. Ви серйозно вирішили залишитися тут? Добре. Мені краще піти. Сподіваюсь, ви дочекаєтеся свого друга. Аго! Кого ви там шукаєте? Я тут! А, ось і мішень. Узяти його. Видав своє місце. Не дуже розумно. Тобі нікуди бігти! Рінго хоче прикрити мене і тому показався своїм ворогам? Лиходії! Поганці! Гра в хованки завершилась, Рінго. Джозеф? Чому не викличеш свого скрічера? Бо більше не можеш битися. Нема сенсу битися. Ми перевершуємо тебе в силі. Чи ти, може, змінив думку після того, що тобі довелося пережити? Що ти сказав? Я буду захищати Всесвіт! Я дав обіцянку! Ти це про що? Ти себе захистити не можеш. Як ти збираєшся дотримувати свого слова? Обіцянка є обіцянка! Ти цілком правий. О? Хто це? О. Дядечку Деріку, нащо ви сюди прийшли? Дуже тобі дякую, Рінго. Ти дав мені можливість нарешті зрозуміти, якого друга я чекав. Зараз і справді не зовсім слушна мить, дядечку. З ним був оцей старий. Взяти його. Треба було бути трішки ввічливішими. Як же летить час? Минуло вже кілька сотень років.
Я чекав солдата, який не побоїться музики і прийме виклик, який буде сміливим. Він вірить у себе і завжди приймає власні рішення. Рінго, увесь цей час я чекав тебе. Хеві Армор, ти певен у цьому? Твердо певен. Щоб у майбутньому зупинити Рошана, мені треба упокоїтися і поберегти сили. Я буду чекати слушного дня. Але чекати доведеться довго. Твоя пам'ять пошкодиться, тому що система не витримає. Не бійся. Хоч у мене зникне пам'ять, я вірю, що майбутній воїн Рака зможе мене пробудити. Майбутній воїн Рака успадкує твою силу. Хеві Армор, подбай про нього. У майбутньому. Обіцяю тобі, навіть якщо забуду все. Я чекатиму, доки в майбутньому не об'явиться воїн Рака. Здається, настав час втілити обіцяне. Сила Рака! Повернулась! Могутній і відданий воїни Рака! Давай боротися пліч-о-пліч! Оп! Я відчуваю істинну силу Рака! Енергодиск заряджаю! Уперед! Хеві Армор! Диски води заряджаю! Зміна форми! Зміна форми! Хеві Армор! Тобою, Рінго! Давай, з тобою! Давайте разом! Уперед! Кепські справи! О, це істинна сила воїна Рака? Що ж, тоді поборемося з ним. Енергодиск заряджаю! Стіл Дрегон, уперед! Зміна форми! На фарми! Стіл Дрегон! Переможи його, Хеві Армор! Зараз! Ти надто повільний! Це не кінець! Тобі треба бути швидше! Тепер моя черга! Тримайся, Хеві Армор! Рінго, не бійся! Ти маєш вірити в себе! Навіщо так грубо? Давай, покажи йому! Ну і скільки ти протягнеш? Ну ні! Ми не здамося! Але не полум'я! Thank you.
неможливо. Як ти здолав мого Стілдрегона? Так, космічний воїн з іншого Всесвіту. Подивимося, що ти будеш робити, коли ми зустрінемося з тобою в майбутньому. Боротьба з тобою пліч-о-пліч нагадала мені давні деньки з воїном Рака. Нарешті ти повернувся, друже. Дякую тобі. Хеві Армор, давай разом захистимо все світ Ера. Так. Я думав, що ніколи тебе не згадаю, але насправді не забував. Прощавай, мій любий друже. Можеш доручити долю Всесвіту нам. У Ксандера неприємності. Через зниклу силу стрільця та недовіру мешканців Сонцеїда. Окрім того, на планету прилітає Грек. Ксандеру доведеться здогадатися, як перемогти сильного Шедоу Фантома. Що не підведе ніколи тебе. Раптом складно, просто ти поклич. Усі примчать у мить. Всіх ворогів ми здолаєм тоді. Разом усі дикі скрічері. Буде нам складно, але ти не здавайся. Ти заряджай уперед.